Вітаю, друзі, у 95-му випуску програми «Народний репортер». Протягом тижня мешканці зафільмували черговий збій у роботі дощоприймальної мережі, на яку виділяють чималі кошти з міського бюджету. Адже під час дощів Дніпро поплив. На одному із сумнівних тендерів Дніпровської міської ради вдалося заощадити понад 60 мільйонів гривень. І суцільне бездоріжжя на вулиці Квітки Цісик біля скверу Усачова. Та інші новини, свідками яких стали дніпряни. Якщо ви не їдете на море, то море їде до вас. Під час негоди Дніпро традиційно перетворився на Венецію. Та навіть спостерігався шторм. Калюжі виходили з берегів у центрі міста, а люди могли почути шум моря. Капець, просто капець. Подібна ситуація спостерігалася і на центральній набережній, біля цирку, на житловому масиві «Перемога» та інших вулицях. Дніпро – хвилююче місто, пишуть мешканці. Какая красота! Днепро! Поплыли? Боже, сколько Ауди будут стоять! Чи працює дощоприймальна мережа? По-своєму так. На одній вулиці ливнівка приймає воду, а на іншій – видає назад, заливаючи все навкруги. Лише у травні на поточний ремонт зливної каналізації та дощоприймальних колодязів мерія Дніпра виділила з міського бюджету більше 100 мільйонів гривень. Згідно з тендерами у системі «Прозоро». Безліч тендерів щосезону, а ливнівки досі не витримують негоди. Що з цього приводу думають дніпряни? Коли рівень від води підіймається, ливнівки не працюють, бо вони забиті, ніхто їх не чистить. Ні, ну... А ви помічали таке у себе? Розкажіть, будь ласка. Так, так. Ми живемо на лівобережному березі Дніпра, і в нас постійно страдають від цього магазини, страдають від цього транспорт. Люди, пробачте, дітей на руках переносять, бо повно води, ніяк пройти. Ну, я вважаю, що треба нашій владі трошки частіше на це звертати увагу і чистити ці зливні ямки наші, в котрі повинна вода стікати. Гроші, мабуть, не виділяються туди, коли вони повинні йти. Я гадаю, що щось наша влада скриває від нас, від нашого народу. Тому і не чистяться наші ливнівки. Ми живемо на лівому березі в приватному секторі. І у нас бувають такі проблеми. У мене навіть номер з машини змило, коли затопило дорогу. Але ми самоорганізовуємося і вирішуємо ці проблеми за свої власні кошти. Може з халатністю, може з корумпованістю. Мені важко відповісти, тому ми обрали райончик, де ми все робимо своїми силами. Це і проблема з фундаментами, і з автівками. Це високий рівень ґрунтівних вод. Вод, і вони підмивають все, що і бруківка провалюється, асфальт провалюється, скільки ми бачили, і
маршрутки навіть під асфальт уходили. Таке неприємно. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що місцевій владі просто п***й. Окрім цього, їм п***й було і до цього, і зараз, і я вважаю, що буде п***й. Тому треба щось робити, якось звертатися, та може тоді якось це діло буде просуватися. Немає стоків, не споруди, мабуть, забиті або не або навіть не збудовані споруди для стоків. А тому що треба кожного дня про це дбати і перевіряти. Я не бачила, щоб міська рада перевіряла і ходила по цих місцях. Не бачила я. Куди гроші ділися? Да? Куди ділися гроші? Є небезпека, можна покалічити собі, ноги покалічити, можна захворіти, небезпечно, може вірус попасти. Звичайно, це небезпечно. Ну, взагалі, першочергово, напевно, погано виконують ці лівньовки ізначально. Тобто, коли замовлення роблять наша міська влада, їх будують не так якісно, як повинно було би, і скільки коштів на це виділили. А далі за цим ніхто не слідкує, не вистачає людей, ну і воно цепляється друг за друга, і ми отримуємо цей результат, що вода не сходить. Я думаю, що їх виділяють у достатній кількості, але, як би вам сказати, виконання робіт під рядчиком, воно хоче, ну, має бути краще. По-перше, транспорт, ну, ями, вони заливаються і не видно, і можна потрапити на ремонт нормально так машини. Ну, а для людей бувало таке, що я і плавав там по щиколотки і тому інше. Тому, ну, процедура гарна, але, ну, я вважаю, що... Розкажіть про цей випадок. Це де було і як ви так? Як так трапилося? Я недавно в Дніпрі, тому я не можу сказати, це вулиця, але я переходив, ну, на іншу вулицю. Ми їхали на машині, машину залило. Потрібно було виходити, тому що не можна було їхати, можна було отримати водний удар. І ми вийшли, а там води спочатку по щиколотки, а потім по коліно, і ми плавали. Вже 15 засідань провела робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації для протидії корупції. Розглянули понад 90 закупівель, здебільшого тендери, які викликали питання фахівців, належать Дніпровській міській раді. Усюди значно завищені ціни. Докладніше у наступному коментарі. Робоча група «Прозорість і підзвітність» провела 15 засідань. Розглянули понад 90 закупівель. Закупівлі, які під час моніторингу викликали певні питання у фахівців, переважно через завищені ціни. Результатами цієї роботи було скасовано або зменшено суми 50 договорів на суму майже 700 мільйонів гривень. Серед найбільших тендерів, за якими зменшено суми договорів, це закупівля Дніпровської міської ради на утеплення фасадів і капітальний ремонт покрівель. Загальна сума договору – 420 мільйонів гривень. На них звернули увагу через ціни, які були явно завищені. Після певних коригувань і роботи робочої групи тендер зменшено на суму понад 63 мільйони гривень. Це досить непоганий результат. Ще один приклад – закупівля Павлоградської міської ради на покос трави. Загальна сума – 3 мільйони гривень. Договор розібрано завдяки взаємодії з Держаудитслужбою. До роботи залучені не тільки фахівці Держаудитслужби, обласної військової адміністрації, а також представники Нацполіції, управління стратегічних розслідувань, а також Служби безпеки України. Працюємо конструктивно, працюємо відкрито, налаштовані на постійний діалог як з представниками органів місцевого самоврядування, також з державними комунальними підприємствами. До проведення тендерів почали ставитися відповідальніше, але нам є ще над чим працювати і є куди рухати. Продовжуємо випуск. На проспекті Дмитра Яворницького велика гілка впала на припарковану машину. Люди не постраждали. В одному з будинків по вулиці Михайла Драгоманова у людей з-під крану тече не вода, а кока-кола, іронічно пишуть місцеві. Це просто жесть.
За словами очевидців, у центрі міста водій маршрутки з повним салоном людей проїжджав на червоне світло. Пішоходам, у свою чергу, також не слід нехтувати правилами дорожнього руху. Такий інцидент стався на Донецькому шосе. Будьте обережні. На гарячу лінію телеканалу «Д1» звернулися стурбовані дніпряни, які поскаржилися на незадовільний стан дороги на вулиці Квітки Цісик, що веде до скверу Усачова. На місці побували наші кореспонденти. 200 метрів суцільного бездоріжжя ведуть до храму архістратига Михаїла Православної церкви України. А ще поряд із ним розташовані будинок культури металургів та сквер Усачова. І таке сусідство спричиняє досить жвавий потік автотранспорту цим вщент розбитим відрізком вулиці Квітки Цісик. Через численні ями та провалля проїхати тут ще той квест навіть для асів водіння. Автівки повзуть, наче равлики. Становище доріг на даний момент залишається у дуже поганому стані. Тобто я тут живу на цьому районі десь з року 17-го, і ось ці ями я ще з тих часів пам'ятаю. Тобто комунальники цим не займаються. Мешкаю тут ось Очкіна Касіора. Вже більше 6 років дана ситуація не проясняється. А от ці останні 2 роки взагалі яма, куча машин і неоднократно розбивали колеса тут. Жах просто. Ми об'їжджаємо по пішохідному протротуару. Ну а як? Приїхати ніяк більше. Либо потихеньку, либо об'їжджаємо. По-другому ніяк. Я лично зверталась в службу до Філатова, обращення гражданам. Мені відповіли, що зроблять по черзі. Але ми страдаємо від цього, машини страдають, це ненормально. Я прошу наші власті щось зробити з цим. Просимо, дуже просимо, зробіть, будь ласка, цей відділ дороги, тому що дуже велика проблема тут проїжджати. А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Нас цікавить, коли дійде черга до ремонту асфальтового покриття на цій проблемній ділянці дороги, розташованій біля скверу Усачова. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Українці знову зіткнулися з погодинними вимкненнями світла, частковим блекаутом, заощадженням електроенергії через ворожі дії російських окупантів. Та попри це, вони залишаються стійкими і не падають духом. У деяких ситуаціях пристосовуються до умов та навіть роблять це з усмішкою. Наступне відео жінки зрозуміють, а чоловіки підтримують. А я думаю, нащо вона ключі взяла від машини? Аж вона тут голову сушить. А що мені робити? Світла ніде нема. Варто пам'ятати, що після зливи на небі з'являється веселка, а у житті – після негараздів, промінчик світла та доброго майбутнього. Живемо з надією в серці, з допомогою усім, хто її потребує, та з любов'ю до нашої держави. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякую за увагу та ваші звернення. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!